Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Російські війська обстріляли громади Миколаївщини з артилерії, реактивних систем залпового вогню, атакували FPV-дронами. Травмовано людину. Городище «Дикий сад» у Миколаєві та ще 9 пам'яток внесли до Держреєстру. Подробиці у випуску. Російські війська 22 лютого о 5:20 з реактивних систем залпового вогню обстріляли село Лимани Галицинівської громади Миколаївського району. Попередньо травмувалась одна людина, медичну допомогу їй надали на місці. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. За інформацією Головного управління Національної поліції у Миколаївській області у Телеграм, внаслідок атаки по селу Лимани пошкоджено понад 30 будинків. 21 лютого о 14:40 війська Російської Федерації спрямували FPV-дрон по селу Дмитрівка Куцурубської громади. Пошкоджено автівку, загиблих немає, йдеться у повідомленні військової адміністрації. Того ж дня о 16:10 та 23:11 зафіксували російські артилерійські обстріли по акваторії Очаківської громади, о 20:49 по місту Очаків. Ніхто не травмувався, повідомили у Миколаївській обласній військовій адміністрації. Від початку повномасштабного вторгнення до інклюзивно-ресурсного центру частіше звертаються батьки, у дітей яких виникли психологічні проблеми внаслідок обстрілів, розповіла Ірина Соломко, керівниця інклюзивно-ресурсного центру номер 1 у Миколаєві. Дуже багато тривожності, страхів, заїкування дуже багато. Дуже багато дітей, які розмовляли, а після прильоту перестали розмовляти. Тобто дуже, дуже потрібна психологічна допомога. Ми надаємо послуги дітям віком від 2 до 18 років. Ми робимо комплексну оцінку для визначення освітніх потреб дитини. І потім ми, після того, як зробили комплексну оцінку, видаємо висновок і дітей спрямовуємо в заклади освіти. Практична психологиня інклюзивно-ресурсного центру розповідає, комплексна оцінка відбувається у присутності батьків та інших фахівців, аби сама процедура була комфортною для дитини. Я хочу сказати, в нас перш за все, перед тим, як вони приходять, у нас є первинна взаємодія з батьками. Тобто перша така бесіда, де ми намагаємося дізнатися, які особливості дитини, що вона полюбляє, які сильні, які слабкі сторони, на що звернути увагу, чи потрібно час дитині на адаптацію. Окрім психолога в інклюзивно-ресурсних центрах, з дітьми також працюють логопед, дефектолог, реабілітолог та масажист, говорить директорка департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська. Тобто там є відповідні фахівці, які дітям, які мешкають в родині, але мають проблеми освітнього характеру, фізичного характеру, для них проводиться комплексна оцінка. Чим раніше проведена така оцінка, тим легше потім дитина буде навчатися. Тобто, якщо є певні у батьків сумніви, якщо вони бачать, що їхня дитина, наприклад, не виконує те, що виконують їхні однолітки, то це варто обов'язково звернутися до інклюзивно-ресурсного центру. Там лікарі обстежать вашу дитину і нададуть свій вердикт. Після оцінки спеціалістів за потреби дитину направляють до інклюзивних класів. Про їх навчання розповіла Олена Москальова, заступниця директора з навчально-виховної роботи однієї зі шкіл міста. Ми розглядали ту програму, яка рекомендувалася для даних учнів. На даний момент це адаптація і модифікація навчального матеріалу. І ми говоримо про те, що учням постійно потрібна підтримка. І коли долучаються спеціалісти вузькі, ну, наприклад, як практичний психолог, соціальний педагог і особливо асистент вчителя, ми говоримо про якість надання послуги. Олена Москальова каже, учні з особливими освітніми потребами навчаються в загальних класах із залученням асистента-вчителя, який допомагає вивчати навчальний матеріал та виконувати завдання. На сьогодні у нас налічується 20 учнів з особливими освітніми потребами. 14 учнів знаходяться в Миколаєві. З ними працюють асистенти вчителів у домашньому режимі, відповідно розкладу уроків. 6 учнів
які знаходяться в інших містах і за кордоном, вони долучені до онлайн навчання з загальним класом, але у них є окремий інклюзивний клас, де вони долучаються до асистента-вчителя для допрацювання певних завдань і закріплення теоретичного матеріалу уроку. Загалом на Миколаївщині 1171 дитина потребує інклюзивного навчання. Це діти, які потребують додаткової чи постійної підтримки в освітньому процесі. Із них 311 дітей навчаються в дистанційному форматі, говорить директорка Департаменту освіти і науки Миколаївської ОВА Алла Веліховська. Інклюзивна освіта – це освіта для дітей з особливими освітніми потребами. А також інклюзія охоплюється ті діти, які мають проблеми фізичного плану, тобто це діти з інвалідністю. І зрозуміло, що держава продовжує намагатися зробити все для цих дітей, особливо для них в цей період. Станом на 21 лютого у Миколаївській області працює 27 інклюзивно-ресурсних центрів, каже Алла Веліховська. Богдана Будулуця, Олена Земляна, Роман Волинський. Суспільне новини, Миколаїв. Ще 10 об'єктів культурної спадщини місцевого значення, розташованих у Миколаєві, внесені до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Наказ про це розміщений на сайті Міністерства культури та інформаційної політики України. Документ датований 6 лютого. Головний спеціаліст управління культури, національностей та релігії Миколаївської обласної військової адміністрації Владислав Довбня каже, до реєстру ще потрібно внести 3900 об'єктів в області. Ця робота ведеться згідно із законом про охорону культурної спадщини, прийнятим у 2000 році. Під час утворення цієї електронної бази даних державного реєстру, який буде частиною національної інфраструктури геопросторових даних, цей пам'ятник буде відображатися у цьому реєстрі, у цій інформаційній базі, де, зокрема, ну це вже забігаючи далеко наперед, коли вона буде працювати, громадяни зможуть отримувати інформацію, офіційні витяги буде формувати їм ця система. Ну і, звичайно, там буде зберігатися інформація і про зони охорони, ну і все, що стосується пам'ятки. Також, каже Владислав Довбня, лише після внесення пам'ятки до Держреєстру можна змінити назву об'єкту або статус з місцевого значення на національного. Серед 10 пам'яток, внесених до реєстру у лютому 2024 року, низка історичних будинків у центрі Миколаєва, мармурові леви, що розташовані на вході до Каштанового скверу. Наймасштабніший з цих об'єктів – пам'ятка археології городища «Дикий сад». Керівник досліджень городища Кирило Горбенко розповів, що це поселення існувало близько 250 років, в останній чверті другого тисячоліття до нової ери. Кирило Горбенко говорить, внесення до державного реєстру фіксує правильну назву – городище укріплене поселення, а також сприяє збереженню та розвитку пам'ятки. Це дозволяє, по-перше, охороняти цей об'єкт, тобто він знаходиться під охороною держави. І, по-друге, це дає можливість виготовити нарешті облікову документацію, щоб її статус був підтвердженими, визначеними межами, описом об'єктів. 2 роки з початку повномасштабної війни дослідження пам'ятки не проводилися, каже Кирило Горбенко. Цього літа планують відновити роботи у Дикому саду силами археологічної лабораторії Чорноморського національного університету імені Петра Могили, а також волонтерів. У перспективі, говорить археолог, потрібно створити тут музей під відкритим небом. Федір Бондар, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.